нас камери знімають. І дівчата попросили, подивіться, хто його забув. Ну, ми подивились по камері, а він просто приніс і посередині стола положив хлопчина і забрався, пішов. О, дивіться, о, він вийшов. Залишить там. Гляньте, положив. Ще відкрив. Ще й прикрив так ось собі, і о, і пішли, забралися. Ну, це нас злякало, якби ми до такого не бачили. Ми, то, може, ми, хто його знає, може, він спеціально положив і пішов. Нічого. Це був пакет там-там. Ми просто тако як відкрили, а це був такий металевий ящичок. А що це було? Ми його боялися. Скажіть візуально. Ну, він такий ящичок металевий, такий високий. Ну, я знаю, і все просто. Ми боялися його відкрити. Ну, звісно, ми... злякалися, думаємо, хто його знає, що це. Ми визвали міліцію. Ну і тут все, нас виселили звідси, і тут вже міліція займалася, вони тут все його обезвреджували. Вони перекрили дорогу, звісно, перекрили, щоб автобуси не ходили, рух перекрили, нас всіх виселили, з прилеглих будинків всіх забрали, школу дітей закрили, випуск, щоб не йшли сюди, бо близько школа. Все перекрили так, оперативно. Приїхали з цієї піротехніки з Луцька.